Пенсійне підвищення з 1 липня 2025 року, що зміниться. Київ. Липень 2025 року. З 1 липня в Україні набирає чинності новий етап виплатної політики для пенсіонерів. Точково підвищуються пенсійні виплати для осіб, які досягнуть вікових рубежів 70, 75 або 80 років упродовж липня. Жодних додаткових загальних індексацій не передбачено. Натомість, увага зосереджена на компенсійних надбавках за вікові рубежі. Вікові доплати кому і скільки буде. Пенсіонери, які протягом липня святкуватимуть свій 70-й, 75-й або 80-й день народження, автоматично отримають щомісячні надбавки до 300 гривень, пенсіонери, які досягли 70 років і ще не виповнилося їм 75, до 456 гривень ті, кому виповниться 75, але до 80 років, до 570 гривень особи віком від 80 років і більше. Головна умова – розмір основної пенсії має бути не вище 10 340 гривень. Надбавка нараховується з наступного дня після дня народження, а не з початку місяця. Якщо людина досягла віку 70 у середині місяця, за перший місяць вона отримає суму пропорційну дням. Наприклад, 150 гривень за половину червня, а з липня буде повний розмір. Зараз я надам ще актуальні вам новини, а зараз я вас запрошую підтримати це відео вподобайкою, а якщо бажаєте, підпишіться, а ми продовжуємо. Надбавки нараховуються автоматично. Звернення до пенсійного фонду не потрібні. Індексація з 1 березня 2025 року. Останнє загальне підвищення. Ось яке. Остання обов'язкова індексація пенсій з 1 березня здійснена на підставі постанови уряду за формулою 50% приросту споживчих цін плюс 50% приросту середньої зарплати за попередні роки. Загальний коефіцієнт становив 1,115, що дало середнє підвищення приблизно 11,5%. Середня пенсія після цієї індексації зросла з 5789 гривень до приблизно 6345 гривень. Мінімальне підвищення склало не менше 100 гривень, максимальне до 1500 гривень і не могло перевищувати максимального рівня пенсії 23 610 гривень. Після березня жодної нової індексації з 1 липня не планується, а пенсії збережуться на рівні, встановленому весняними перерахунками. Чому саме такі виплати і кому вони адресовані? Уряд позиціонує липневі доплати як компенсаційний механізм. Вони адресовані тим, хто досяг значного віку рубежу. Зміна соціальних потреб, у якому виправдовує додаткові виплати. Концентрація на пенсіонерах віком від 70-80 років. Пояснюється статистикою, саме ці громадяни формують значну частку одержувачів пенсій на високих рівнях, багато з яких мають виплати в межах 40-60% від зарплатного стажу або мінімальної пенсії. Наприклад, як повідомляє Волинська ОДА, тільки в одній області понад 25 тисяч пенсіонерів мають компенсаційні виплати при досягненні 70, близько 16 470 при 75 і 15 382 пенсіонера при 80 роках. Надбавка допомагає покривати додаткові кошториси на медичне обслуговування, ліки чи комуналку. Про пенсійну реформу, яка стартує з 1 липня, також зараз поговоримо. Разом із виплатами з 1 липня 2025 року уряд офіційно запустив реформу пенсійної системи, яка вводить комбіновану модель – солідарну, обов'язкову плюс, накопичувальну, пільгову волонтерську
систему, а також бальну оцінку стажу та внесків. Докладний запуск і регламентація стосуватимуться правил обліку страхового стажу, механізму, що накопичування буде допомагати людям, плюс бальна система, яка дозволяє впливати на розмір майбутньої виплати за реальним внеском до системи. Поки надбавки щодо вікових рубежів – це тимчасовий елемент, що не входить до самої моделі реформи, але готує базу для переходу до нових соцстандартів. Офіційні постанови та тексти реформ наразі публікуються на сайті Пенсійного фонду та Кабміну. Попереджень щодо конкретних сум чи алгоритмів реформування на загал ще немає. Майбутні плани, прожитковий мінімум і мінімальна пенсія на 2026-2028 роках. В бюджетній декларації на 2026 рік-2028 роки затверджений Кабміном прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, тобто мінімальна пенсія. Передбачено підвищувати щорічно відповідно до інфляції. 2026 рік – це 2564 гривні, 2027 рік – 2715 гривень, 2028 рік – 2859 гривень. Нині мінімальна пенсія – 2361 гривень. У декларації також уточнено, що такими етапами зростання соціальних виплат покриваються ті пенсіонери, які отримують близько 40% від середньої зарплати, а таких понад 36%, більше 3,5 мільйона осіб. Для порівняння, що весною у Раді зареєстровано законопроект, який передбачив значніше зростання мінімальної пенсії вже з 1 квітня 2025 року до 3407 гривень, а з 1 липня потенційно до 4808 гривень, а з 1 жовтня до 7056 гривень. Але цей проект не був ухвалений і не реалізований. Набуття чинності не відбулося. Висновки та практичні які поради. Єдина індексація на 2025 рік відбулася 1 березня, нової індексації з липня не передбачено. Тепер і надалі виплати утримуються на рівні, зафіксованому весняними перерахунками. Друге, доплата з липня адресовані лише пенсіонерам, які досягнуть віку 70, 75 або 80 років, за умови, що основна пенсія 10 340 гривень. Доплата нараховується автоматично з наступного дня після дня народження. Звернення не потрібно. І третє, пенсійна реформа, офіційна інтеграція накопичувальної системи та бальної моделі стартує 1 липня 2025 року. Але нові елементи виплат ще тільки розробляються та обнародуються. І четверте, довгострокові плани, це 2026 рік, 2028 передбачають поступове зростання мінімальної пенсії до 2859 гривень у 2028 році, згідно з урядовою декларацією. Також варто знати, індексація не поширюється на пенсії, призначені після 2021 року, оскільки вони вже враховані у формулі, або ті, що перевищують 10 прожиткових мінімумів – 23 610 гривень. Надбавки автоматичні, не потрібно подавати заявку до ПФУ. У регіонах іноді публікуються локальні цифри щодо кількості пенсіонерів із доплатами. Наприклад, Волинь, Вінниччина підтверджують 1000 отримуючих на місяць. Реформа передбачає, що накопичувальна система стане добровільною і пенсіонери зможуть долучитися до неї всі окремо.